Вітаємо, панове. Алла Митлашевська, я Олександр Лірчук, і це наш проект «Бурчук Лайф». У нас є така традиція, ми хоча б хвилин на 12 намагаємось зазирнути за Перебрік, Перебрік Ньюс, що в них там. Чи говорить вам, панове, щось таке ім'я і прізвище? Дон Хосе де Дерибас. Дерибас? Дон Хосе. Саме той Дерибас. Генерал-майор російської армії імперської, який за походженням його взагалі-то називали Йося Михайлович Дерибас. Ну так, щоб Йося. Місцевим було так Йосип, було легше. А то Дон Хосе! Йося! Класно, Йосип. Дон Хосе. Так. Насправді він іспанський дворянин, просто був найманцем у імперській російській армії. Цього дня, 1789 року, Дон Хосе де Дерибас взяв штурмом турецьку фортецю Хаджибей. Послухайте, Санька, я трішки... Хаджибей! Хаджибей, а щось таке знайоме. Хаджибейський лиман, так. Хаджибей – це та сама Одеса, яку згодом вирішила, ну, цю фортецю, це поселення Хаджибей, Екатерина вирішила переіменувати. І таким чином закинула такий історичний фейк ніде про те, що Одеса обійшлося. Була побудована на порожньому місці. Там ціла фортеця була, велике поселення. Ось... Один з тих артефактів історичних, який залишився нам на здогад, так, це картина російського художника, яка намальована ще у 1899 році. Хаджибей, Олія на полотні, Геннадій Ладижинський. Картина з експозиції Одеського художнього музею. Це от тільки один ракурс. Бачиш, вон там фортеця величезна. Зараз це Приморський бульвар в Одесі. Якщо сьогодні там повертають історичні назви деяким містам, то, можливо, був би сенс заговорити про перейменування Одеси. Боже мій, що почнеться? Ай-яй-яй. Давайте, ну, Одеса непогана назва, так? Проте і в Штатах у Сполучених є своя Одеса. Одес по світу багато, а Хаджибей один. Турецька фортеса. Чому Туреччина мовчить з цього приводу? Чому не заявляють? Хаджибей наш. Віддайте Одесу. Так, уявляю, якщо б ми з такою пропозицією виступили десь, ну, на такому міждержавному рівні, щоб там за Перебріками почалося. Який Хаджибей, Дон Хосе де Дерибас, Йосип Михайлович, он же, так. Тільки він і тільки Катя. Нагадаю, про Екатерину ІІ, в неї на батьківщині в Німеччині, про неї знімають по сьогоднішній день якісні порнофільми. І от один з тих, хто, можливо, б зараз на таку от ідею би клюнув? Вулкан би, розумієш, як Везувій би починалося клокотати, дим стояв би на 16 кілометрів в атмосферу, скасували би польоти всієї авіації цивільної і військової на земній кулі. Якщо зараз б ця інформація про можливе перейменування Одеси в Хаджибей дійшла до, його називають там колеги по цеху, Смердючка. До Соловйова. Соловійний пам'ят. Відомий захисник всього того імперського скрепного, який мріє в своїх вологих фантазіях еротичних побачити Київ в руїнах. Він про це неодноразово говорив. Я, знаєте, слідкую за ними, щоб, ну, якось розуміти, як там проходить в них клінічна вся ця картина, так? Їхньої шизи. Я зробив з нашими слідкую колегами. Слідкую за станом здоров'я. Так, підготував нарізочку. Пан Соловйов кожного ранку виходить в ефір на радіо Вести ФМ. І він такий меседж, такий, знаєш, тільки негативу на вуха російським громадянам. Я ж плохого вам утра. Я ж по довгу службу слухаю. Граждані росіяни. Так, а вони його слухають. Я тільки нарізочку зробив з вчорашнього ефіру, як він поносить всіх своїх колег, журналістів російських і тих, хто йому пише якісь повідомлення. Дзвінки, як його досі в ефір він не вбили? Не бере. Давайте увага на екран. Зразки роботи російської журналістики нам ще в цьому сенсі рости і рости. Это Путин вас спасает от народа. Потому что если народ до вас доберется, от вас мокрого места не останется. Шавки ничтожные. Каждый раз, когда выходит Росгвардия и полиция, каждый раз, когда какая-нибудь очередная мразь начинает вещать с очередных там ехо Москвы, вы что, охренели все? Идиотами надо было быть, чтобы уйти из Восточной Европы. Дегенератами. Вы послушайте монолог Кедми, там в частности сказано про абсолютную мерзость и подлость по фамилии Латынина. Это точка зрения Кедми. Я ее абсолютно разделяю. Каким надо было быть идиотом, чтобы согласиться на вывод войск из Восточной Европы, не потребовав вывода американских войск из Западной Европы?
Вы когда говорите, прямо сердце кровью обливается. Невозможно это слушать, честно говоря. Ну, Борис, ну это же так. Это просто ужасно. Это какими надо было быть подонками, да, чтобы в то время осудить нашу группу войск в Афганистане? Какое-то сплошное мелкотемие. Когда ты смотришь вот этих людишек, которые о чем-то рассуждают, я не могу слушать все это, весь этот идиотизм под названием оппозиция. Но они же пустые, как барабан. Ну вы послушайте ту чушь, которую они несут. Этот набор несвязанных воплей. И вот эта конченная мерзость, это ничтожество работало и временно доступен, ТВЦ, «Наше время», «Совсекретно», в Росбалте. Нравится? Вот эта мразь, которую в любой другой стране мира осудили бы. Вот мерзавец Невзоров. Вот это абсолютное ничтожество. Этот мелкий бес в человеческом отличии. Ну я захоплююсь, слухай. Саша, ти знаєш, ти кажеш, нам ще рости і рости, мені здається, що до такого нам рости не треба і навіть не намагатися. Це героїчна жінка, ти йдеш її шляхом, розумієш, професійним. Ти теж так само мене терпиш, як вона його. Тільки на відміну... Слава Богу, я тобі чесно кажу, що ти не такий, як він. На відміну від тебе, вона постійно сидить і каже, Боже мій, Володимире, пане Володимире, що б ви не сказали, це все правда свята. А ти зі мною прирікаєшся? Так. Не дочекаєшся, щоб... Мерзость! Раз! Вонючка! Вонючка! От приїхав, гляньте, хто їздить до Росії з візитами, так? Ну, там зараз російський МЗС виступив з прокльонами на адресу Сполучених Штатів, тому що якось... Як вони могли приймати Зеленського? Ні, там російські делегації не виписали вчасно візи американці, і вони тому не приїхали на ці поля 73-ї ООН. Так, і там кажуть, менше вони проблем. В якості помсти обіцяють помститися як Сполученим Штатам? Скасувати дію розіграшів цих американських грін-карт на території Російської Федерації. Тобто знову хочуть бомбити Воронеж. І ось до Російської Федерації прилетів з візитом один з оригіналів, якого підтримує РФ сьогодні. Мадура. Цей от у Москву у вівторок, вчора, 24 вересня, на зустрічі з президентом Росії Путіним прилетів лідер Венесуели Ніколас Мадура. Є Мадуро. Фото, є відео. Мадуро. Ро. Ро. Ну, нехай Ро. Мадуро написав, що мета візиту – зміцнення відносин із Росією. Куди вже міцніше? Насправді він прилетів що? Бабла просіть! Баблосіка! Баблосіка, так. Братські відносини. Слухай, вони теж вже братські народи? Венесуельці і росіяни. Братські відносини, які ми створили за ці роки, є фундаментом для будівництва процвітаючого майбутнього Венесуели. Звичайно, Венесуела процвітати, навіть гнити так, як вона гниє зараз, без підживлення з Кремля не зможе. Навіть гнити потрібно, розумієш? Якщо воно десь лежить і гниє, потрібно, щоб хтось це приніс, і воно гнило. Там, де нічого немає, ну там стерильність. Підливати водичка, угу. Там ще щось. Оригінал. Ще той. Ну, будемо спостерігати за їхніми стосунками. Впевнений, найближчим часом з'явиться інфа в російських ЗМІ. І та сама російська опозиція ліберальна. Так? В них є ліберасти, є імперасти. Соловйов – імпераст. Імпераст. Так, і ліберальна опозиція одразу вибухне прокльоною. Як? В нас тут стільки дір, в нас половина населення користується туалетами антигравітаційного типу, тобто толчок з діркою. А вони знову кілька мільярдів зараз кинули Венесуелі на допомогу, щоб вони гнили якісніше і смерділи на всю планету. РНБО пішла на поступки, панове. Ця інформація, я вирішив її використати в наших перебрік-ньюсах. Чому? Тому що от буквально вчора ще їхній один оригінал, російський Кисельов, той ще радіоактивний пепіл, заявив, що Російська Федерація сьогодні чемпіон світу зі свободи слова. Вау, оце заява. І от для порівняння. А Соловйов тому підтвердження. Так, він чемпіон. Чемпіон. Він рекордсмен. Таку вагу бере на груди, слухай. І от, згадуючи те, як на початку 2000-х Путін розправився зі всіма незалежними СМІ, які в той час належали різним російським олігархам, все взяв під крило «Газпрому», для порівняння, Рада національної безпеки і оборони України вирішила не вводити санкції проти телеканалів 112 Україна, News One.
Про це йдеться у відповіді прес-служби. Такі канали, як NewsOne, ну, не змогли б існувати в Російській Федерації. Так, да, хтось каже там, в них є ехо Москви. Ехо Москви фінансується Газпромом. Для того, щоб ну, якось зливати потрошечки ці от протестні настрої. Для того, щоб невдоволені теперішньою російською владою, ліберально налаштовані росіяни, хоча б десь мали свої віконці, так, якусь хвилю, на яку можна налаштуватися і послухати більш-менш менш щось притомне, а не тільки Соловйов зі своїми «Мраз! Уради!» Це ж кожного ранку. Тішимось за наших колег з цих каналів, пана Медведчука, тому що в них теж діти і якось так. Флот мовчить. Військовий катер РФ затонув в Арктиці після незвичного нападу. Просто якісь, розумієте, ми пам'ятаємо все те, що там відбувалося в армії російській останнім часом. Вибухи, катастрофи, невдалі випробування якихось там буревісників. І ось в Арктиці, на мисі Гелера, моржі напали на гумовий десантний катер військових Російської Федерації і потопили його. Моряки під час інциденту не постраждали завдяки оперативним діям командиру загону, інформує прес-служба Російського географічного товариства. Вже навіть моржі. Це ж це вже паніка росту. Це якась русофобія, я б сказав. Антарктичного розливу. Ці моржі, вони, звичайно, без якогось підданства. Арктика нікому не належить. Я не здивуюсь, якщо ці моржі будуть чиїмись агентами, Соня. Спеціально навчені напишуть «моржі». А потім знайдуть у цих моржів, ну, якщо не звідку Яроша, не скажу де, то хоча б десь якусь там, якесь татуювання «Made in USA», однозначно. А такі у нас сьогодні були новини з Російської Федерації у рубриці «Парія Брік Ньюз». Повернемось до подій у цій країні і у світі взагалі впродовж наступних наших випусків, наших блоків сьогодні, панове, дочекайте. Через 2 хвилинки повернемось.